На території 55-ї окремої артилерійської бригади шикування військових. Дехто тримає фотографії побратимів, які загинули на сході країни. Пам'ятні заходи тут проводяться з липня 2015-го. Саме тоді війна вперше забрала життя побратима військових. Перший військовослужбовець нашої бригади, майор Білокобильський, загинув саме 19 липня. Це дуже добре, що цей захід впроваджений зараз по всім полеглим воїнам в нашій державі. Бригада разом з батальйоном охорони, який в нас є підпорядкований в частині, виконував бойові завдання ще з 2014 року. Тому загиблі є по всій смузі операції об'єднаних сил та антитерористичної операції. Дата Дня пам'яті обрана не випадково, адже саме 29 серпня називають одним з найжахливіших днів у війні на Донбасі. Я пам'ятаю ці дні як найжахливіші в російсько-українській війні. 366 захисників поклали своє життя. Більше 20 знаходяться неідентифікованими. 13 перебувають до сих пір п'ятий рік в полоні. Загальні втрати станом на цей день більше 4000. По колонах українських військових ворог гатив щосили, не жаліючи ані куль, ані снарядів. Юрій Лисенко – один із тих, кому вдалося вийти з того пекла. Бой почався 8:30 утра. Пока міс колона шла длиною 3 кілометри до Черносельського, щоб могли прорватися, там зайняли оборону і відражали атаки. Бой длився до 4 часов вечора, з 8:30 до 4. Потім, звісно, патрони вже закінчились, боєприпаси закінчились. Були дуже сильні втрати. Відражали атаки, як могли. Юрій пригадує, в колоні тоді було більше 3000 військових, утім в живих залишилось кілька сотень. Тоді, іменно з Черносельського, зі мною живими вийшло 120 чоловік рівно. Це з усіх батальйонів, які залишилися в колоні. І більше 500 чоловік були ранені, тяжело ранені. Ми винесли їх тоді на машини, погрузили їх, вивезли одразу в сірую зону, передали нашим військам. 31 числа за нами вже приїхав Красний Крест і забрав нашу територію. З моєго підрозділення було мінімально потерь, тоді погибло 3 чоловіка. Честь і пам'ять тим, хто погиб. Спасибо їм большое, огромное матерям. Ми їх будемо пам'ятати завжди. Загалом з передової не повернулось 33 військовослужбовці легендарної 55-ки. Але батьки бійців, яких вважають загиблими, досі вірять у повернення своїх синів. І завжди з вами в наших серцях, от все время будуть з нами. І ми ще думаємо, може бути, він ще й жив, може він в плен, тому що ми не хоронили. А то, що ДНК когда-то показав, так у нас 4 рази брали пробу. И ни одного ответа. Поэтому мы еще надеемся, может быть, это что-то примет вот этих ребят, которые вернутся, может быть, острый день их. Но пока что надежда живет. Плачем, конечно, но он всегда с нами, потому что продолжение есть, внуки. Валерий Калитан, Олег Мовчанюк, ТВ5.